Мама, а в нас є щось солодке? І так кожен день. І домашня випічка їм не цікава. Треба щось купити в магазині, щоб було чим побільше хімії. Але сьогодні я буду їх мучити домашнім яблучним пирогом, який печеться на сковорідці. І для цього пирога потрібно збити в миску 4 яйця, додати 80 г цукру, ванілін та дрібку солі. Це все потрібно розмішати вінчиком до однорідної консистенції і поступово просіяти 400 г борошна. Для того, щоб було зручно розмішувати, борошно я додаю не все відразу, поступово. Як тільки чую, що тісто погано замішується, додаю всі решта інгредієнти. Розтоплене вершкове масло 80 г і знов розмішала. І також поступово вливаю 300 мл молока. І як завжди в кінці я згадала, що я ще не додала розпушувач. Трохи маю склероз, нічого з тим не можу зробити. Добре, що згадала, а то буває, що і не згадую. Потім діти мені кажуть: мама, ти що, якусь підошву спекла? Яблука я взяла домашні маленькі, розрізаю їх просто наполовину. Кладу в сковорідку 5 г вершкового масла. І до масла насипаю ще 20 г цукру. Потрібно трішки потримати на плиті, щоб утворилась легенька карамелька. Ну і що за яблучний пиріг без кориці. Додаю трішки для аромату. Видно, що цукор став коричневим, викладаю всі яблука. До речі, сковорідка у мене 40 см. Досить велика, тому якщо у вас приблизно 35 см, тоді беріть наполовину менше інгредієнтів. Це теж важливо, тому що якщо в сковорідці буде багато тіста і воно не буде мати куди розширятися, тісто буде туге і несмачне. Просто для краси додам декілька ягідок лохини. Яблука вже стали м'якими, тепер я можу додавати тісто. Потрібно випікати його на плиті під кришкою 15 хвилин. Через 15 хвилин вже видно, що тісто тримається купи, можна його перевернути на другу сторону за допомогою кришки. І на цій стороні випікайте його приблизно хвилин 5, але кришкою вже не накривайте, щоб він не запарювався. І все, пиріг готовий. Перед подачею холодний пиріг посипати цукровою пудрою, щоб було смачніше. І можна скликати своїх спиногризів на чай. От цікаво, у вас теж діти кожен день вимагають щось солодке? Бо у мене це якісь солодкі наркомани. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть якісь коментарі, буде цікаво почитати. Всім па-па!